Мешканці Червоної Гори та усі бажаючі мали змогу стати свідками свята спорту, яке пройшло у їхньому мікрорайоні. На баскетбольному майданчику, що по вулиці Братів Міхеєвих, відбувся міський турнір з дворового баскетболу. Участь у ньому взяли команди 1-ї, 12-ї та 15-ї загальноосвітніх шкіл, а також НВК номер 4. Спортивне дійство пройшло за активної участі місцевих ентузіастів та за сприяння міської влади. На їхню думку, необхідність такого заходу важко переоцінити. Пусть это самая маленькая ступень, но это уже соревнование, и родители видят, чему достигли их дети. Ну и стремление самих детей вот, в спорте. Мы их оторвали уже от улицы, эти дети оторваны от многого негатива, который у нас есть в нашей жизни. Учасникам змагань було за що боротися. Вперше володарі призових місць отримують відповідні дипломи. Всім учасникам змагань вручать баскетбольні м'ячі, а переможець турніру поїде до своєї школи з кубком. Гравцям до вподоби подібні заходи, от тільки команд учасниць поки ще малувато. Хотілося б, щоб команд було більше, щоб громадськість, отут люди зібралися подивитися, що дійсно це є відповідь. Що це для людей є відпочинком. Щоб проводились таких почаще такі масові спортивні мероприятия, щоб просто прості люди теж приходили, смотрели на ребят, как бы дети с нашим майбутнє. Ну і хочу пожелати всім удачі командам. Ну і щоб спорт розвивався в Бердичеві, тому що Бердичев стал родиною олімпійських чемпіонів. Червоногірці задоволені можливістю спостерігати за дійством, у якому поєднується спорт та відпочинок. Для мікрорайону положу то, що є поки для Червоної Гори. Футбольна та сама площадка, баскетбольна. І для району желательно, щоб були волейбольні площадки, не тільки на Червоної Горі, а по всьому місту Бердичеве. Щоб діти наші розуміли, що їх буття, життя йде вперед. За підсумками змагань, четверте місце посіли спортсмени першої школи. Третє дісталося команді загальноосвітньої школи номер 12. Другими були баскетболісти 15-ї школи. А володарями кубку та диплому за перше місце стали учні НВК номер 4. Кращим захисником турніру визнано Андрія Воронюка, загальноосвітня школа номер 12. Кращим нападником – Богдана Корнійця, НВК номер 4. А кращим гравцем, на думку суддів, став Олександр Тимчак, загальноосвітня школа номер 15. Ідейним натхненником та найактивнішим організатором подібних заходів на Червоній Горі вже не вперше виступає Володимир Борчан. Про нього тутешні мешканці так і кажуть – наш батько. Мені хочеться сказати, що люблю життя, люблю дітей. Люблю мешканців міста Червоної Гори і хочеться зробити більше, щоб багато дітей зацікавлені були. І отримати від цього якусь нагороду в такому відношенні, що ти зробив, а діти граються, значить ти не прожив зря. Я люблю місто Бердичев. За словами Володимира Федоровича, це свято у червоногірців не останнє. Попереду День захисту дітей, і у планах є провести цілу низку цікавих та видовищних заходів.